чудових, розумних, талановитих і успішних дітей. І ми гордимося ними. І ми так само знаємо, що ти збережеш їх для Царства Твого Небесного. І я хочу щиро тобі подякувати, що ти піклуєшся про сім'ю, створивши її, ти піклуєшся про її. І ми сьогодні можемо бути щасливими в нашому житті, будучи частиною Твоєго задуму і живучи в сім'ї. Дякую тобі, Бог наш. Амінь. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми прийшли сюди подякувати тому, який створив тому свою сім'ю. Але зараз є великі нападки на сім'ю. І гендерна ідеологія, яка хоче проникнути в школи і в дитсадки, вона пропагує бунт проти Бога. От останні стосунки, зміну стані. І хтось колись сказав, що для того, щоб скоро Амінь.